Привіт, ми з Одеси, це Україна. І сьогодні в нас екскурсія буде невелика, або подорож чи екскурсія? Екскурсія. Екскурсія, добре. Таня сказала екскурсія, значить екскурсія. Тобто ми на 7 кілометр. У нас виникли проблеми, нам потрібно там зробити якісь закупи. Ми заодно пройдемося по цьому ринку, подивимось, як там. На сьогодні всю ніч. Там щось стріляли в нас, як звикли в нас. Зараз це нормальна така ситуація. Да, як каже Таня, нас ще трошечки бомбять. От тому ми так, знаєте, як би сказати, спали так собі, а зараз ми їдемо на 7 кілометр. Так що, дивіться, не знаю, що в нас вийде, подивимось, тому що у нас ситуація не дуже проста і не так то легко там, знаєте, робити ці всі. Дуже складна. Так, да, дуже складна і не так легко робити такі рілси. Подивимось. Я маю надію, все буде добре. Навряд чи хто в Україні не знає, що таке 7 кілометр в Одесі. Але тим не менш. Це ринок, який знаходиться за містом. Це такий оптово-рознічний торговий хаб, один з найбільших не тільки в Україні, а й Східній Європі. Його площина сягає, наскільки я не помиляюсь, десь приблизно 75 гектарів. Пропонує він дуже широкий асортимент різних товарів. Це і одяг, і обув, і текстиль, і електроніка, битова техніка, іграшки, і багато-багато чого іншого. З моєго досвіду, то я можу сказати, що в кращі часи на цьому ринку можна було знайти все. В'їзд на ринок у нас платний, так? Да? Так. Скільки коштує білет? Коштує 40 гривень. 40 гривень, тобто паркування на ринку 40 гривень. І ми з вами вже знаходимося на парковці. Зараз шукаємо вільне місце. Я не пам'ятаю, куди, де саме тут. Я не пам'ятаю, куди. Десь нам тут. Якась дівчина там сидить в такому капелюсі гарному. А ми їдемо. Водичку наливає. Водичку наливає, так? Да? Так. Добре. Так що ми вже на ринку. Так, ми шапки. Припаркували машину і наразі. Алік, давай спомимо сюди. Нам сюди? Так. Да. Шапки тобі потрібні? Та там потім направо. Ага, там потім направо, так? Да? Добре. Як було, як колись? Не знаю, дивимося. Що тут все закрито? Ми тут давно не було. Трошки все змінилося, але тим не менш якісь шкуряні вироби наразі ми потрапили. Десь кудись далі. А куди ти, Тані? Нам треба запитати когось, Тані. Ми тут будемо. Давай запитаємо, тільки не у турок. А? Тільки не у турок, який кожен продає. Не знаю. Бюро інформації. Ми поки йдемо. Бачиш, бюро інформації десь повинно бути. Да. Батарейки, бюро інформації. О, це вже ближче. Батарейки. Да? Десь повинна бути техніка. Тут повинна бути техніка. Беру. Добре. О, тут щось все закрите. Бачите, ринок трошки не працює. Оце ряд був. Не знаю. Так, йдемо сюди ще. Йдемо туди, подивимося, запитаємо. Скажіть, будь ласка, ножи для машинок? Перукарська. Щось таке, ні? А куди ти тут? Каком? Жень, де можна взяти? Що, для яких машин? Для стрижки. Стрижки. Для стрижки, тільки машинки, ножей здесь нет. Цілком берете машину. Цілком? Да. Можна мою цілку взяти. Ні, помилки ножи теж ножи нет. Цілком комплект машин. Нам сказали, що є. Подійдіть сюди на ту сторону і купіть там. Спасибо. Да, так, що тут батарейки, пацани мої там гарячко. В общем, так, таке враження перше не дуже, так? Да? Так. Да. Ага, от. Тут техніка. Тут техніка, от.
Що здесь? Дивимося. Fun Power тут. Різні такі вироби. Ринок трошки змінився за той час, коли ми не були риб, тому ми тут ходили. Ось, дивіться. Відеокамери. Відеокамери. Наблюдення, так. Добре. У вас перукарських гаджетів нема? Якась побутова техніка. Тут у нас. Таня сьогодні шукає ніж для машинки, так? Да? Угу. Дивимося. А, тут там вже кінець. А? Бачиш, тут який вже кінець, там гора починається. Там, так. Да. Тут вже нічого нема, тут телевізор. Тут було два ряди, от це видно все, що залишилось. Так. Да. Ну, щось подивимось, може. Шукаємо. Дивимося. Електроніка якась. Відеоспостереження тут є. Фудесниця якась. Не знаю, що там таке продають. Тут теж якісь гаджети для кухні. Всякі держалки для телефону. От. Така різна собі магнітофон. Скажіть, у вас є гаджети для стрижки? Кому? Да? Що іменно? Стрижки, машин? Мене інтересує. Дим, подивимось. Ножи для машин. А це взагалі не продається. Ні? А скільки машинка от така стоїть? Ну там у нього, мабуть, є ж ножи. Мені от така треба. Мозер. Ну це професіонально. Ну, звісно. Такого не знайде. Ні? Доларів 100 стоїть. Ну, да. Такое не пробивается. Так. Сказав, що він десь взяв, то він десь взяв. Ну, десь взяв. Да. Трошки пошукаємо, ми ж тільки приїхали. Якщо ні, то будемо шукати в інтернеті. А? Будемо шукати в інтернеті. Ми чи будемо шукати в інтернеті? А? Нам треба для машинки стрижка. Так, да, так, щоб бачити ринок. Він трошечки. Він полупустий. Приспаний зараз. Ну, там звичай туди піти, там є ряди, де якісь речі, скажімо так, ну, продають там одяг, там, що там ще так якось щось живе, а тут я дивлюся, що тут взагалі. Якщо не думаю, вона трошки була там повернути. Де там? Де вона казала? А де вона казала? То йдемо назад, повернемо там. А на мылку как попасть, не скажите? А что вам надо? Спортивные? У вас нету. Нет, спортивные. Нам ну, надо перукарские засобы. У вас такого нет? У вас нету ножей. А что надо? Ножи для машинки. Ножинки для машинки. Машинки? Профессиональная, да. Машинка. На мылку сказали подойти. Вот смотрите, ножи для этого. Вот тут вот видите, вот как кафе продают, да? Ага. Вот налево там. Налево, да. И вверх вот так идет, ага. И под гору, вот прямо-прямо. Ага. Спасибо, ага, большое. Спасибо. Да, так что тут все дуже-дуже тяжко. Да, дуже важко. Бачите. Контейнера позакривали. Що це? Ну, тоді було трошки краще. Сьогодні ми все, що вам покажемо, то практично нічого не покажемо. Ну, щось ми покажемо, але з того, що я розумію, то у нас повинно бути. Ага, тут наліво, да? О. Ми тут ще з тобою ніколи не були. Я колись була. Колись була? Да? Один раз, дуже давно. А на яку трубу вона казала? А, вон труба. Бачиш? Ага. На трубу? Да. Ну, мойка вот, по-моєму, вот эта мойка називається. Милка, или как она? Ну, не знаю. Вона сказала, як на трубу. Это сюда, сюда. Ага. Тут когда-то площадь была полностью забита продавцами. Ну, колись было гарно, да. Зараз. Лакаріно. Так, як є. Так. Так, ну, що? Тут треба шукати.
Будемо шукати. Ну, там от я бачу рубашки, тільки туди нема що йти. Шукаю. Тут у нас такий. Дуже мало, але хтось працює. Ну, бачите, площа пуста, народу небагато. І працюючих контейнерів якісь теж небагато. О, так воно, якось так. У нас сьогодні подорож на 7 кілометр. Може, ми ще назад будемо йти, зайдемо туди до одягу, подивимося, як там виглядає ситуація, ну але наразі це воно так якось. Ми що з тобою не взяли, ці шапочки не взяли? Да, так, от треба було взяти. Да. Ну, Таня шукає. Сьогодні в Тані задача непроста. Вона захотіла на базарі знайти ножі для перукарської машинки. Такі дуже специфічні. Тому треба буде побігати. Так, да, я пам'ятаю часи, коли тут просто ходили толпи народу. Все це далеко в минулому, але щось ще можна знайти. Поки ми з Танею шукаємо дорогу, щоб вам так не було сумно, я вам трошечки розповім про ринок. Я зайшов на чат-GPT і запитав, як він бачить наш 7-й кілометр. І от яку відповідь я отримав від штучного інтелекту. Масштаб. Ринок налічує біля 16 тисяч торгових точок і павільйонів, приваблює покупців і продавців зі всієї України і сусідніх країн. Асортимент. На ринку представлено велике різноманіття різних товарів. Тут можна знайти продукцію як місцевого, так і західного виробництва. Ринок також цікавий своїми низькими цінами, що приваблює більшу кількість оптових покупців. Інфраструктура. 7 кілометр оснащено розвитою інфраструктурою, включає парковочні зони, склади, офіси, ресторани і кафе. Для зручності відвідувачів зорганізований транспорт, який забезпечує доступ до різних частин ринку. Режим роботи. Ринок працює щоденно, хоча найбільш активна торговля тут відбувається у вихідні дні. Більшість торговців починають працю рано вранці для того, щоб встигнути обслужити максимальну кількість клієнтів. Економічні значення. 7 кілометр грає важливу роль в економіці регіону. Він создає робочі місця і способствує розвитку малого і середнього бізнесу. Ринок також є значним налогоплательщиком. Історія розвитку. Ринок був оснований у началі 1980-х років, і з тої пори він значно виріс. Він постійно розвивається, модернізуються його торговельні площаді і поліпшуються умови для торгівлі. Таким чином, 7 кілометр є ключовим торговим хабом в Одесі і важним елементом економічного і соціального життя, економічного і соціального життя регіону. Ну, отак от, як вам це? Специфічним, знаєте, елементом нашого життя. От. Ну, отак от все. Тут виглядає. Судді. Там що розвивається? Так, да, тут щось десь є, щось десь нема. От. Дуже багато в'єтнамців, китайців тут зараз на ринку. Вони тут його трошки заполонили. Окупували, о, можна бачиш, сказати. Бачиш, салон краси? Ну, так, да, салон краси. Так от. Усе закрите. Так, да, в більшості своєї все. Більшості, ну, і закрите.
закрыто. Ты пришла тут просто. Тут уже все закрыто. Да, тут. Не знаю. Сами десь скажуться. Милка, і ми пішли туди далеко-далеко, кудись на якісь. Куди ми пішли, ми самі не знаємо. Так. Тут де-то Віра купувала контейнер. Ну, то там ще три вулиці. Ну, такий район. Ми в Одесі? Я не розумію, ми в Одесі чи в Шанхаї? В Шанхаї. Ну, це так виглядає, так? Да? Одеський Шанхай. Мені вже набридло. Що, пішли обратно? Я теж думаю. Ну, йдемо зараз, може, направо десь, підемо наліво. Ой, ну сьогодні жаркий день. Ми вам дуже показали. Жарко. Тут дуже жарко. Ми вже трошки втомилися. Да? Обійшли ми всю цю мойку, ножей для машинки ми не знайшли. Взагалі нічого не знайшли. Так, ну трошки цей куток. Ми, рік тому ми були там трошки, де туди вище, де ці речі у нас такі продають більш особові, там трошки так життя краще, а тут у нас, бачите, такі, як то кажуть, запустіння, да, як то по-українськи сказати. Ну, тобто такі, знаєте, приспаний ринок, він трошки помирає. От, з цього боку, принаймні. Так. Ну, тут трошки іграшки є, так. Да, але теж там, товари для дітей. Ну, але... В общем, відчуття різні залишилися у нас одного боку, тому що дуже багато речей, там людей, там лежить пакунків, то розв'язують, закупають, то значить вони їх кудись продають. Це безумовно. Ну, але? Да, ну, але ну, ви самі бачили, самі робіть висновки. Будете збиратися влітку сюди, беріть воду і беріть кашкети. Ми кашкети не взяли і пожалкували. От, ну, а у нас наразі все на сьогодні. Да. Пока-пока. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписатись на канал, там, поставити там лайк, подобайку. Ми на вас розраховуємо. До побачення, до нових зустрічей. До побачення. До побачення. Хай вам щастить. Да, і... Ну, не забув. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, спускайтесь в укриття, тому що війна триває. Пока-пока. Пока.